інвертора з щиточечком. Так, ось воно у нас виглядає. Це все закриється потім коробом. У нас тут вверх це мережа, вниз це генератор, тут вниз це інвертор, вверх це мережа. Зараз ми працюємо від інвертора. Тобто він у нас бере 2 кВт на зарядку батарей. От. І на будиночок. Зараз перемикаємось на живлення від мережі. У нас релюхи дають задержку 20 секунд. От. Зараз у нас з'явиться світло. Все запрацювало чітко, ровненько. Закрию короб, будуть фото. Ось так у нас батареї розташовані. Їх 3 штуки.